Мерія продовжує робити ставку на міський електротранспорт як альтернативу маршруткам. За 2019 рік він перевіз більш ніж 199 мільйонів пасажирів. Тільки від продажу проїзних місто отримало 14 мільйонів гривень. Паркувальні інспектори виписали штрафів на 1 мільйон гривень. З них сплачено 320 тисяч, звітують у транспортному департаменті. А ось перспективи заміни маленьких маршруток на великі автобуси місто гарантувати не може. Немає ні законних, ані економічних важелів, кажуть чиновники. Конкурс проводится в соответствии с требованием постановления Кабинета министров 1081. И там четко написано классность автобуса, который допускается на эти конкурсы. Даже если мы напишем, что мы хотим двухэтажный автобус, есть четкая постанова Кабмина, которая четко регламентирует. Ну и второе, человек же ответственный. Если даже мы напишем, что мы требуем, чтобы были там 120-местные автобусы, ну, ніхто їх просто не подасть. В Одесі не з'явилися нові автопідприємства. З року в рік конкурси виграють ті ж самі оператори, які працюють з гострим кадровим дефіцитом, пояснюють чиновники. Торкнулися і відкриття руху по вулиці Троїцькій на ділянці, де сталася пожежа. Вирішення цього питання залежить від правоохоронців. Транспортники чекають їхнього дозволу. Також у департаменті обіцяють боротися із заторами, так званими «зеленими хвилями», за прикладом столиці. Киев смог этим заниматься тогда, когда у него появились инструменты. То есть, с одной стороны, люди получили возможность проехать комфортно, но те, кто бросают машины в третьем ряду, либо во втором ряду, и таким образом уничтожают полностью всю концепцию зеленой волны, в Киеве уже есть эвакуаторы, у них уже есть механизм. И, ну и количество эвакуаторов и в Киеве, и муниципальных, и полицейских красных, конечно, больше, чем в Одессе. Поэтому мы занимаемся однозначно зеленой волной. Саме тому транспортники планують збільшити кількість інспекторів з паркування. Зараз їх 20, а також закупити муніципальні евакуатори. У планах на цей рік – продовження будівництва трамвайної магістралі «Північ-Південь», створення відокремлених смуг для міського транспорту та винесення на сесію міськради питання впровадження електронного квитка.